Найбільшому прапору в Україні шукають заміну. Нагадаємо, в ніч проти 12 січня з найвищого флагштоку в державі зірвався державний символ. Це сталося через налипання снігу та сильний вітер. Прапор одразу замінили запасним. Наступного дня ситуацію прокоментував радник голови Дніпропетровської ОДА Юрій Голик. Хоча встановлення флагштоку ініціювала облдержадміністрація наприкінці 2018-го, його передали на баланс міста. Тому прапор і флагшток тепер у відповідальності міського господарства. Заступник міського голови Михайло Лисенко розповів, необхідно придбати цупкіший прапор, який послужить довше. Але такий місту не по кишені. Тендер стартує 18 січня. Планують придбати два полотна – парадне і неонове. Початкова ціна – 30 тисяч гривень. Михайло Лисенко впевнений, прапор за таку суму протримається не довше, ніж півроку. Я знаю, є флаги, які висять по 7-8 років. Але якщо ми купимо такий флаг, я думаю, це буде зрада століття. Тобто от флаг із матеріалу, який там готов провисіти там, порядка там, 7 років, він стоїть десь там, $16 000. Ну, можете себе представити, що у нас в місті буде твориться, якщо скажуть, що вони за $16 000 купили флаг. Тому будемо обмежуватися флагами по 30 тисяч гривень.